Водії взялися допомагати безколісним містянам. У Черкасах дедалі більшої популярності набуває взаємовиручка. Від минулих вихідних місто у транспортній блокаді через карантин. Тролейбуси зранку та ввечері возять лише медиків на роботу і звідти, а також працівників кількох місцевих підприємств. Решта ж добираються до роботи хто як може. Про автопідмогу розкаже Ірина Заїка. На роботу, в нагальних справах чи до лікаря. Попри карантин, не всі містяни можуть лишатися вдома. Утім, дістатися з одного кінця міста в інший нині проблематично. Дедалі популярнішою тут стає автопідмога. Я випадково так зробив, коли їхав собі зранку у справах, і запитав, а чому ви тут стоїте, карантин, чого ви не вдома? Були дуже різні відповіді, і деякі навіть такі аж до болю в серці, дуже важливо людям було кудись поїхати. Відтоді Дмитро підвозить містян, як сам їздить по Черкасах у справах. У його автівці за безпеку тепер відповідають не лише ремені. В мене є антисептик. Так, антисептик. В мене є серветки. От, ще поки є. Вже не знаю, де купити, якщо чесно. От, ну, в мене є маски, які я не продаю по 40 гривень, а просто роздаю людям. Хоча міг би. Попутників довго шукати не доводиться, розповідає Дмитро. Гроші з пасажирів не бере. Добрий день. Одну людину підвожу, куди скажете. Безкоштовно. До першої больниці їдете? Так, да, поїхали. Так, да, сідайте. Анатолій прямує до лікаря. Подолати треба півміста. Ані маршрутки, ані тролейбуси туди вже не ходять, скаржиться чоловік. Не можна не їздити в лікарню під час карантину? Ні, ні. Обов'язково? Обов'язково потрібно. Ви когось провідуєте, чи вам потрібно? Ні, мені потрібно. А от Ігор, наступний попутник, до лікарні їде із самої Сміли. Чоловік у масці, однак, каже, що вірусу не боїться. Я взагалі вважаю, це більша паніка. Попутники з водіями знаходять один одного нині у соцмережах і всіляких месенджерах. У Вайбері свого часу створили групу «Підвезу попутника». Ще 2 роки тому, коли у Черкасах протестували перевізники. Тепер група знову активізувалась. В оголошенні з хештегом «Підвезу підсяду» має бути інформація про маршрут, час і місце виїзду, про авто і кількість місць у ньому. Таких повідомлень тут сотні. Утім, фахівці застерігають, не слід втрачати пильність. Як водіям, так і їхнім попутникам слід дбати про безпеку в час карантину. Не сідайте в транспорт з водієм або з пасажирами, в яких є ознаки ГРВІ, це може бути люди інфіковані або захворілі на коронавірус. Вдівайте захисні маски і убезпечуйте себе таким чином. Лікарі радять більше ходити пішки, як дозволяє відстань, але при цьому дотримуватися дистанції не ближче 1-2 метри між перехожими. Ірина Зійка, Анна Сенченко, Віка Новини.